розпочалися в вересні місяці, оскільки були якраз фінансування перше отримали. До кінця року фінансування від держави 50 мільйонів, тобто їх плануємо освоїти також. Підрядники працюють на повному потужності, вони розуміють, що ці кошти державного бюджету, вони відповідають, тому їх треба повністю використати на максимум. Вже, як казали, реставратори працюють до 11 години вечора, тобто найбільш затратна частина – це саме частина реставрації. Я особисто переймаюся і переймалася більш за все за цю частину, за збереження цієї краси історичної, за відповідність плитки, щоб все було згідно іконографікам. Наразі кошти від держави отримані, співфінансування від обласної ради також є. Тобто тут тільки зараз швидкість виконання робіт, і щоб, не дай Боже, не виникало ніяких, бо це історична будівля, це пам'ятка національного значення, яка не ремонтувалася з 60-х років. Тому тут може бути все ж завгодно, стикається кожного дня з різними підводним камінням, тобто тут від цього не буде не дінешся. Звичайно, коригування проєкту також планується, оскільки є якісь речі, які там додаткові тріщини, там десь упорядження. Це треба включати, це нормальна процедура реставрації.